вона перевтілюється в нього, а він в неї. Актори Полтавського театру імені Гоголя на сцені відтворюють п'єсу Андрія Курейчика «Виконувач бажань». Режисер-постановник Владислав Шевченко говорить, уперше прочитав її 7 років тому. П'єса наскільки мені сподобалася, що я собі поставив галочку, коли буде можливість, обов'язково здійсню постановку. Настав той час, і ми підготували до Дня всіх закоханих чудову прем'єру про справжнє кохання, про сімейні цінності, про любов і зраду, і про це таке, що головне. Головне – довіряти, любити та поважати один одного. Підготовка тривала майже 3 місяці. Задіяли 6 акторів і весь балет театру. Ольга Чернявська грає головну героїню Марину, яка після сварки перевтілюється у свого чоловіка. Жіночок. Психологія, філософія, відчуття і чоловічі кардинально відрізняються насправді. І я зізнаюся, що це, мабуть, найтяжча моя роль в театрі і в кіно. Ми не перевтілюємося повністю в чоловіка і в жінку. Ми намагаємось спіймати відчуття, знаходячись в тілі жінки. Я, наприклад, чоловік Богдан. Головну чоловічу роль виконує Сергій Жмурко. На сцені він грає понад 8 років. Каже, для цієї вистави вивчав жіночі звички, рухи та мову, спостерігаючи за колегами, знайомими і відомими акторами. Ми дуже багато дивилися один на одного, як рухається мій партнер, як вона балакає, яка хода. Як говорив наш педагог, все це потрібно шукати, класти в копілочку і в потрібний момент це діставати. Дуже важко, коли ми сідали, була чітка в нас, і зрозуміти, а де зараз я чоловік, а де жінка, вони такі там обороти, ми поки зрозуміли, де. Там, де перетворення, де перевдягання, зрозуміти, хто зараз за кого читає. Ти – це не ти. Ти – це я. Але це тільки для оточення. Це наша гоголівська версія. Тобто ми з цієї п'єси взяли те, що цікавило нас, те, що нас тронуло, зацепило, і намагалися подати цей матеріал в легкій, доступній формі, тому що жанр в нас комедія. Жанр комедії складний тим, що все основне навантаження лягає на майстерність актора. Режисер-постановник каже, квитки на перші 2 покази вистави розкупили менше, ніж за тиждень. Прем'єру запланували на 14 лютого. Світлана Бондарєва, Юрій Дубіневич, Суспільне, Полтава.